полум'я свічі – це і є молитва. Ніколи не залишай молитву без того, хто молиться, так стверджують монахи. Не йди від палаючої свічі, хай вона догорить, або загаси її сам. Бога не існує. Невже до цієї думки можна було привчити людей? З людством грали, як з маріонетками, смикали за мотузки. Немає Бога. Не існує. Долучись до гріха, зроби це власними руками. Чому ні? Саме так все і починалось? Як там у Шекспіра? Весь світ театр? Чи не так? Він народився набагато пізніше тих подій, про які ітиметься далі. 1952 рік, 18 лютого, штат Оклахома. Що спільного може бути у 100% американця з Україною, спитаєте ви? Мабуть, нічого. Тільки якщо не зважати на Господа Бога, в якого, як відомо, на кожного з нас свої плани. Його ім'я – Джеймс Ернест Мейс. Не маючи українського коріння, він і сам не міг припустити, що так щільно зв'яже власне життя з далекою і водночас такою близькою Україною. Отже, справу зроблено. Бані церков, як не потріб, розташувались десь там, під ногами рідної радянської влади. Власне, там на той час вже була і попрана віра. А люди? А люди вкрай розгубились. Якщо Бог дозволив зруйнувати храм, не вразив блискавками, якщо ікони спалено, а все навколо, куди не озирнись, обмальовано червоною фарбою, і скрізь власть совєта, то може і справді так? Ну ось так, без Бога. І процес пішов. Чому ця страшна зла сила була допущена на нашу територію? І я даю собі відповідь, яка пронизує всю сутність людську. Ми були на одному полі з цією силою. Ми були на полі зла. Я думаю, що це найбільша витівка диявола. І священник в Україні – це була особа, якій вірили, і яка є більше, ніж особа. Бо за ним стоїть великий авторитет церкви і святині. Знищення цього авторитету, а особливо знищення церкви і знищення ікон, це сприймалося людьми як кінець світу. Це був сміливий і страшний зачин драми. Та що там драми? Трагедії кількох поколінь, відгуки якої ми відчуваємо і донині. Джеймс закінчив університет. Потім захистив докторську дисертацію «Комунізм та дилеми національного розвитку у радянській Україні 1918-33 років». Не можна сказати, що ця тема була актуальною. Вона не знайшла підтримки навіть у гарвардської професури. Проте це не спинило Мейса. Він професор Гарварду, вивчає творчість розстріляного відродження і українську мову. Все йшло начебто так, як і мало бути. Звісно, з'являлись деякі перешкоди, хоча і перешкодами їх назвати важко. Так, піщинки в океані будівництва світового соціалізму. Називали їх просто, але сильно – вороги народу. І як народ їх ненавидів від усієї радянської душі. Це мало назву опера СВУ за сценарієм ГПУ. В Харківському театрі організовується 9 березня на день народження Шевченка суд над українською інтелігенцією. І відбувався суд над 39, але насправді над сотнями і тисячами, які стояли за цим.
І в 30-ті роки то буквально було задушення всього українського. Всі чекали арештів. Отже, цей терор паралізував життя народу. І великою мірою він пригнітив дух, і нарешті він підкосив живе коріння нації. Відбувалися політичні процеси. Україна до 37-го року пережила біля 20 політичних закритих чи відкритих викриттів, яке НКВД, ГПУ викривало начебто контрреволюційні організації. Ви що думаєте, що інтелігенція цього не бачила і не знала? Переповнені в'язниці. Інтелігенція ізольована і надійно схована, так як смерть Кощеєва. У тому яйці, катці, зайці, на дні морському. Звідки дістати її зможе тільки диво. А дива і не було. Хіба що рідна влада підкине. А у влади, звісно, на все є свій погляд. Власне, як чудово, коли кухарка керує державою. Ось, був нічим, а став усім. Якщо не Шаріковим, так Берією, Косіором або Постишевим. Оце так театр. Браво. І знову імпровізації, імпровізації, імпровізації. Здається, був 49-й, може 50-й рік. Ми ходили до однієї жінки по сусідству. Вона нам читала Євангелію. І от пам'ятаю, одного вечора ми прийшли, мали діти. Вона нас посадила за стіл, завісила вікна ряднами. І лампа так ледь-ледь коптіла. І вона взяла сірники. І поклала перед собою, потім почала читати Откровення Йоанна Богослова. І, як ви знаєте, там є такі рядки: прийде звір, і число його 666. І вона це прочитала, потім взяла сірників і виклала три шістки. Потім так подивилася на вікна, чи ніхто не підглядає. І так таємниче рукою розмішала ці сірники. А потім з тої самої кількості сірників вона склала сірник в сірник слово «Сталін». Одна з головних ідей цієї війни проти народу була війна проти пам'яті. Народ без пам'яті – це вже тільки фізична сила. Народ без самосвідомості, без національної гідності і без духу то є просто раби, які виконують волю господаря. Часто звинувачують в тому, що ми переписуємо історію. Ми справді її переписуємо. Ми відмовляємося від сталінської історії. Ми хочемо створити ту історію, яка була насправді. Спочатку навіть він не хотів займатися Україною, він хотів стати русистом, істориком-русистом. Але потім на його життєвому шляху зустрівся Роман Шпарлюк. Він читав в університеті, де Мейс навчався, історію Східної Європи. Шпарлюк був українцем за народженням, і він прищепив Мейсу любов до України. Приходить одна людина, один єдиний індивід. І він перевертає не тільки всередині системи політичної, нації, а він може зробити ту справу, яка резонує на весь світ. І от з'явилася ця грандіозна праця професора Конквіста «Жнива скорботи». Вона з'явилася завдяки тому, що там була така команда, де перша скрипка беззаперечно належала юному Джеймсові Мейсу. А що нового на великій сцені? Колективізація, розкуркулення і закрутилось, понеслось. Зерно здати, м'ясо здати, яйця здати. Курки отримали план – одне яйце на добу. Щоправда, птиця не завжди виконувала поставлене завдання. Відтак, винуватиця і порушниця підлягала конфіскації. З домівок селян згребали все. Той не більшовик, хто не віддає всіх сил на боротьбу за хліб. Ніякої амністії найзлішим контрреволюціонерам, саботажникам відсталих сіл та районів. Швидко розпізнавати та трощити тактику класового ворога, писала тодішня преса.
Здай своє добро у колгосп та ще й вияви бажання задарма у ньому працювати. І ось щось не витримало. Механізм дав збій. Україна. Це кістка в горлі радянської влади. Народ посмів не погодитися, а для таких є інші методи. Багато українську землю можна обібрати вщент. Мири, народе, від голоду. Безкровна, голодна, знесилена. Нарешті. Україна на колінах. Сталін завжди був дуже незадоволений Україною. Ми пам'ятаємо ті слова Леніна, що без України наша влада є неможливою. І тому всі погляди були направлені на Україну. Тобто йшла окупація не тільки території України, а йшла окупація українства, де воно тільки було. Спостерігався цілий комплекс заходів на знищення нації. Тому ми маємо всі підстави говорити, що це був не просто Голодомор, що це був геноцид, тому що був етноцид, знищення мови, культури. Була косовиця смерті, те, що історики назвали тотальними репресіями. Найкращі сини нації, і то не тільки представники, скажімо, інтелектуальних професій, журналісти, письменники, митці, політики українські. Винищувалося селянство. Справа була не в тому, скільки вилучити хліба. Якщо вилучати хліб, то не було ніякої необхідності забирати горщик з печі. Не було ніякої необхідності забирати картоплину з хати, де є багато дітей. Коли людина голодна, вона втрачає силу опору. Вона не буде ходити в демонстрації, кричати, вона не буде ставати на барикади, боротися. Це тихе вмирання, коли людина зосереджена тільки на своєму почутті голоду, на тому, що організм дуже ослаблений, організм уже впливає на свідомість, людина пливе просто, людина вже не може оцінювати ситуацію і тихо помирає. Тобто люди в цьому суспільстві, вони як віск. Вони не чинять опору. Вони виконують будь-які абсурдні накази і слухають, що їм кажуть згори. Його пращури пройшли та пізнали шлях сліз. Джеймс виходить з індіанського племені Черокі. Невимовний жаль та смуток назавжди поселились в його очах. Як він співчував таким далеким і таким близьким людям, українцям 30-х? Там, на Заході, перед Конгресом США вперше українські мігранти торкаються питання вивчення причин Голодомору в Україні. Тодішній президент Рональд Рейган призначає спеціальну комісію з розслідування. Очолює її Джеймс Ернест Мейс. Одна річ, коли українська діаспора влаштовувала річниці Голодомору, демонстрації, це могло бути, як в гетто, це самі для себе. Всі знали ж в діаспорі, що він був, і не треба було одне одного переконувати. Треба було прорватися. І от прорив у західний світ і стався. Мені пощастило зустріти Мейса ще в Торонто до його приїзду в Україну. І я знав, що Мейс готував документи для уряду Америки, для Сенату, для Конгресу. Він був і свідком, і консультантом, і експертом діяльності Міжнародної комісії з визнання Голодомору в Україні геноцидом, звіт якої опублікований. Він був упорядником тритомного видання усної історії, спогадів про голод в Україні і українців, і іноземців, які перебували в Канаді, в Сполучених Штатах Америки. В нього є багато документальних матеріалів, які підтверджують, що цей голод був планомірний і цілеспрямований. Але його цікавило, що ж є в Україні. Доступу до джерел архівних, ясна річ, він не мав. Їх було три. Три голоди України. 1921-23 – близько 3 мільйонів життів. 32-33 – 7,5 мільйонів. 1946-47 –
понад 2 мільйони безневинних душ. Це не цифри, це людські життя. 12,5 мільйонів. Вони мали необережність народитись і жити в цей час на цій землі. «Дозволяю розстрілювати», власноруч підписав Сталін наказ про 10-річних дітей, які, рятуючись від голоду, збирали у полі колоски. 5 колосків – це 5 років в'язниць і заслань. Під час першої зустрічі Сталіна і Черчилля Черчилль сказав: «Ви пережили свою війну і втратили 2 мільйони людей». Сталін підняв долоні догори і зауважив: «10». Три томи свідчень, 210 записів очевидців з різних областей України, 1800 сторінок тексту. І нарешті правда. Хто стояв за цим і творив це безглуздя? Проєкт, який очолював Джеймс Мейс, фінансував уряд США. Однак на комісію працювала вся українська імміграція. Ціла армія жінок передруковувала, допомагала шукати, організовувати зустрічі. У середовищі тодішніх іммігрантів існувало гасло: «6 днів працюю на себе, 1 на Україну». У слова «геноцид» є автор – Рафаель Лемкін. Воно означає варварство, вандалізм, народовбивство. Так, геноцид – це культурне, релігійне, етнічне знищення нації. Але важливо розуміти, що вбивство українського народу голодом носило перш за все класовий характер. 90% загиблих – селяни. Такою була трагедія України. І крихта за крихтою цю історію збирала і досліджувала очолювана Мейсом комісія. Ті, кому пощастило пережити, і пережити Другу світову війну, і емігрувати – і поселитися в західний світ, давали свідчення. Це нині видається дуже просто. Позаду кілометри серйозних текстів, де заобліковано фактографію смерті, де зафіксовано ходу Голодомору. А тоді цього не було. І світ, він недовірливий. Його так не переконаєте. Він вірить цифрам, він вірить фактам. По спогадах, по документах видно, що люди говорять, ну десь там якомусь там трошки дощів було більше, десь трохи сонечко сушило більше, але в принципі врожай був більше, ніж середній. І він цей врожай давав прекрасну можливість дожити, нормально жити. Село ж було відкрите дуже, дуже дружелюбне і добре. Потім воно закрилося. І вже після Голодомору, і після окупації, після всього того, що лихоліття, яке пережили українські селяни, вони змінилися. Вони правди не казали, вони начальство боялися. І зовсім змінилася мораль. І мораль ця змінена, вона, на жаль, існує досі. Із автобіографії Джеймса Мейса. Усна історія є складною областю. Зрештою, пам'ять може бути кривим дзеркалом. Проте мало істориків готові відмовитись від мемуарів як історичного джерела. Вони можуть бути недосконалими, а інколи неточними, оскільки оповідач намагається показати себе в найбільш позитивному ракурсі. Але всі джерела є недосконалими. Завдання історика – просіяти те, що він вважає найближчим до того, що насправді відбувалося. Усна історія є одним таким цінним джерелом, таким собі словесним мемуаром людей, які зазвичай не залишають мемуарів. Мейс в силу свого американського народження, своєї освіти, своєї ментальності американської, він просто подивився дуже об'єктивно і жахнувся. Вони сотні свідчень зібрали тих людей, які жили в Америці. Мейс – це була емпірика, тобто голод забрав так стільки мільйонів. Такі роки голод ішов, скажімо так, по областях України. Ось такі документи, ось такі директиви. І ви знаєте, як не дивно вражали не наші емоції, не наша така патріотична риторика, а вражало те. І Мейс не одно раз пояснював, говорив, що
світ жорстокий, що йому байдуже до чужого горя. Сьогодні свідчать діти війни. Їм тоді було по 6-9 років. А Мей свого часу встиг зібрати свідчення дорослих людей, які могли мислити, аналізувати. Він здав усі зібрані візуальні матеріали до Української парламентської бібліотеки. Щоправда, побачити їх неможливо. Вони загинули. Причина? Плівка просто перетворилась на порох. Ось село Зазим'я і пам'ятник 99 комісарам. Тим, хто йшов зі зброєю відбирати хліб, а значить і саме життя. Проте не так склалося, як гадалося. До речі, їх було не 99, а 100. Один втік і приречив себе на забуття. Його образ не було увічнено і прославлено. Ми не беремося судити. Це просто ще один історичний факт. Ну, це ж до сьогодні стоїть пам'ятник отим 99 комісарам, які йшли заготовляти хліб, і до якої радянська влада возила наших дітей і показувала їх як героїв. Це, по суті, були оці загарбники, оті проторозгороточні загони, яких сотні тисячами посилались на Україну. Люди не можуть повірити, що своя влада, яка так проповідала любов до простої людини, радянська влада могла знищувати своїх людей. Обдурені і зґвалтовані радянською владою, українці створюють загони і дають відсіч бажаючим окупувати їхні рідні землі. На теренах України тоді діяло близько 2000 партизанських загонів. Було навіть 3 жіночих формування, і боролися вони під єдиним гаслом – за вільну Україну. Є дуже цікаві вирази, спомини Тухашевського, який говорить, що не так просто діяти на Україні, що спротив України проти більшовицької окупації настільки великий, що тут може справитися тільки регулярна армія, що нам приходиться оточувати цілі повіти, ліквідовувати там владу місцеву і тоді насаджувати свою совєтську владу. Головне пояснення є у самого ж працях Леніна, у виступах Троцького, у тих настановах, які давав Ленін більшовикам України, і в тих зверненнях, які давав Лев Троцький тим протзагонам, які їхали в Україну. Бо для них головне було не втратити Україну, а страх втратити Україну був. «Чим більше розстріляємо, тим краще», – писав тоді Ленін. «Провчити цю публіку так, щоб на 10 років запам'ятали, щоб ні про яке протистояння не сміли й думати». Так говорив великий вождь пролетаріату. Отже, Сталін мав чудовий приклад для наслідування. Плануючи голодомор для українського народу, він ставив єдине завдання. У боротьбі за виживання нескорений народ забуде про іншу боротьбу – за свободу. Іншими словами, голод – надзвичайно ефективний засіб у перетворенні людей на рабів. Якщо деякі наші розумники виводили причину того, що не стала Україна самостійною державою, з української ментальності, з міжусобиць, скажімо, з отаманоманії, то Мейс аналізував розстановку сил у світі, мотивацію Антанти, ставлення до Червоної Росії, боязнь світу. Адже це переділ інтересів, коли Україна постане державою. Мейс по датах, по кожному місяцю, по датах знав, що відбувалося в Україні. Оці в 32-му році, він каже, тоді-то, там
було таке розпорядження, там була прийнята постанова, там був такий-то з'їзд, там те-то. Тобто він оцю ситуацію українську, він жив в ній. І я думаю, що він уявляв собі все це, як воно відбувалося насправді. Це дивовижно, коли людина ходить в 21 столітті, а уявляє собі ту стереоскопічну картину неіснуючого минулого. Якою сильною духовно і емоційно має бути людина, яка за власним бажанням бере на себе тягар історії? Так, Джеймс Мей спрацював з фактами. Він читав страшні вироки. Розстріляти, відправити з родиною на Соловки, довічне ув'язнення. Доля однієї людини. Десятка, сотень, мільйонів. Кривавий шлях знищення народа. 1990 року Мейс приїздить в Україну. Сьогодні багато хто запитує, як так? Молодий американець, який мав студії в Гарварді, який мав гарну перспективу в науковій кар'єрі, він вже її здобув, і раптом він приїздить в Україну. Звичайно, Джиммі був в оточенні різних людей, і він швидко заприятелював з ними, його ця мова українська із таким американським акцентом, вона настільки приваблювала, навіть зачаровувала людей. Дуже відвертий, дуже щирий, як і всі індіанці, в нього не було якоїсь потаємної думки. Він дуже швидко відкривав душу. Мені було справді дуже дивно, що цей напівіндіянин Джеймс Мейс піднявся так високо в науці, в американській історичній, політологічній, бо не можуть пишатися справді, як його мама, його взагалі рід, а він мені говорив, каже, я знаю 47 поколінь чероокі цього мого племені, я знаю долю цю історичну. І може якоюсь мірою, він не казав, це я думаю нині, можливо якоюсь мірою саме те, що він напівіндіянин, що він, що індіяни зазнали етноциду. Можливо, звідси зворухнулося в нього співчуття. Україна для нього була, мабуть, в першу чергу я. Це, може, жартом так говорити, але це, я не знаю, чи він приїхав в Україну, він вважав, що тут віють вітри історії, що саме тут, в Україні, твориться історія. Але до всього іншого, він був дуже закоханою людиною. Україна стала для Джеймса другою батьківщиною, а українка Наталя – його долею. Я йду в спілку на побачення. Коли бачу, йде мужчина, іде такий красивий чоловік, мені аж серце потепліло, думаю, чу, і де ж тебе носило по світу? Буде мій чоловік. Перше враження, перша моя думка, що йде мій чоловік. Той, хто знав Джима, підтвердить вам тисячу разів. Людина могла бачити його один раз, і вона в нього була закохана. Його любили мужчини, його любили старі люди, його любили жінки. І оця аура світла, яка від нього не те, щоб бризкала, вона від нього просто як сяйво йшла, як оця доброта, благородство. В це не можна було не закохатися. Це не тільки я одна, мені просто пощастило. Вони були однодумцями. Тема Голодомору зв'язала назавжди дві долі. 1991 року Наталія Язорівна Дзюбенко редагувала книгу про голод 33-го. Це було 583 сторінки друкованого тексту «Народна книга-меморіал» Володимира Маняка і Лідії Коваленко. Порахувати, скільки людей там загинуло, чи порахувати, чи дати політичні, економічні причини Голодомору, це можна вивчити. Але перепустити через себе свідчення очевидців, я знаю, що наскільки для мене це було важко, і наскільки для Джеймса це було важко. Джеймс іноді просто плакав. Це послухати, як медсестра висмокчує бинти в дітей в лікарні, бо вона не має що їсти, медсестра не має що їсти, і вона смокче кров з бинтів.
прочитати, як ці діти, яких вивозили за Харків, і вони пішки вертались, і їх знову завозили, і вони там помирали. І от такі речі, вони нагромоджуються, і психологічно до них людина не може бути готова. Мене найбільше вражає те, як людське життя стало знецінене. На Полтавщині мені розповідали про випадок, коли жінка одягла своїх дітей чисті сорочки за традицією, замкнула хату, лягла з ними і разом вони помирали в чистих сорочках. Щоб не бачити цього світу, скверни цього світу, щоб залишити щось святе і щось чисте при смерті. Я б сказав, це все сторінки пізнання, з якими ми ходимо безумовно набагато сильнішими з цієї історії, ніж ми входили. Тому що переконаний, тут самим сильнішим інструментом є правда. Якщо ти знаєш правду про те, що трапилося з твоїм прадідом, ти вже осмислюєш власну історію. Це історія, яка торкнулася тебе. Тема Голодомору геноциду, вона надзвичайно емоційно важка. І всі, хто працював в цьому, відчували, я думаю, величезний психологічний тягар. Але живі люди перевіряються цією темою. Якщо болить, значить живі. Мені здається, що він зміг себе реалізувати завдяки газеті «День», яка до нього поставилася з максимальною увагою і допомагала йому. Бо друкувати такі замітки теж в газеті «День» було непросто. І редактору Ларисі Євшиній взяти на себе відповідальність це. Ми ж розуміємо, в якому режимі тоді ми всі існували. Джеймс був прекрасним партнером для мене, як для редактора. Його прихід для мене був ніби відкриття другого фронту. Я почувала себе з ним набагато легше, ніж з багатьма нашими вітчизняними журналістами. 8 років праці Джеймса – це був найвищий зразок української публіцистики, вільної абсолютно. 12 чи 13 років активної роботи Джеймса Мейса в Україні – ну, це важко зрозуміти, як встиг це один єдиний чоловік. Постійна рубрика в англійському варіанті газети «День». І рубрика, де коментар найпомітніших політичних подій. І це читав істеблішмент політичний західного світу. Це читали дипломатичні представники, посли тут в Україні. В газеті «День» Джеймса любили, а він був центром інтелектуальним, він був дуже привабливим, він був жартівливим, а мені, наприклад, страшенно подобалося, я можу говорити, це в мене немає ніяких відзнак, але одна з відзнак, якою я могла би пишатися, це те, що Джеймс Мейс називав мене своїм босом. Ясне діло, що його ніхто не міг би примусити говорити це так, але йому подобалося. Ясна ж річ, що Мейс не той чоловік, який робив щось для того, щоб подобатися комусь. В цьому розумінні він казав, я справжній американець, мені байдуже, хто що про мене подумає. Мені важливо, що думаю я. Мені важливо, як дивлюся на речі я. Але я дозволяю думати всім те, що вони думають. Я дозволяю всім поводитися так, як вони поводяться. Якби це не виходило тільки за рамки моралі, і якби це не шкодило Україні. Навіть у світлі і радісні дні, які дарувала Джеймсу доля, він завжди пам'ятав про головну мету свого життя. Він мав довести світові, що голод в Україні було створено штучно, і що найстрашніше – навмисно. Куди ж поділося зерно? Рік був врожайним, а от преса стверджувала зворотнє – Україна не додає хліба, погано працює. А як відомо, хто не працює, той не їсть. А хто ж їсть? Зерно везли у порти, завантажували трюми і пливло воно на захід, забираючи із собою життя. Забиті хлібом ешелони, залишаючи Україну, відбирали і останню надію на порятунок. А Європа? Європа знала про Голодомор, але замовчувала. І 1933 року визнали Радянський Союз як державу.
консул Королівського посольства Італії Градиніго доповідав 33-го року про голод в Україні. Ось що він писав. Цей голодомор уряд Москви справді заздалегідь підготовив за допомогою жорстокої реквізиції. Теперішня катастрофа спричинить колонізацію України переважно російським населенням. Це змінить її етнографічну природу. Можливо, в дуже близькому майбутньому не доведеться більше говорити ні про Україну, ні про український народ, а отже не буде й української проблеми. Америка теж знала, президент Рузвельт це знав, але він якраз восени 33-го року визнав Радянський Союз, дипломатичне визнання відбулося. Чому? Дуже просто, тому що до влади в Європі прийшов Гітлер в 33-му році, і Америці був потрібний якийсь такий, якась противага Гітлеру в особі Радянського Союзу. А Сталін обіцяв і почав свою діяльність після смерті Леніна двома шляхами. Це індустріалізація і колективізація. Не було за що робити індустріалізацію країни. І єдине, що більшовики з Москви побачили, це український хліб як валюту. І, власне, за цей український хліб почали заокуповувати технології. Я якось запитав Джиммі, можливо, у вас в архівах там збереглись документи про діяльність міжнародних фірм, які торгували хлібом, які торгували марганцем, які торгували взагалі з Радянським Союзом. На що він відповів? Так. І ми порушували це питання в Сполучених Штатах. Ми порушували це питання перед іноземними фірмами, які, можливо, мали від того якийсь зиск. Розумієте, влада пальцем не рухнула, щоб це зерно пішло голодаючим. І казали, що, а хіба може бути голод державі, яка так багато експортує хліба? Ну і західні люди, обиватель вірив, що дійсно, якщо там голод, то ж буде продавати хліб за межі своєї держави. Там не могли усвідомити, що така, може, такий цинізм, така, як скажуть, така ненависть може бути до громадян своєї держави. Тим часом люди вмирали кожної хвилини, прямо на вулицях. Діти пухли від голоду, матері втрачали здоровий глузд і, як затравлені звірі, вили від жаху і відчаю. Іноді з вікон потягів, що їхали по Україні, викидали щось їстівне, але потім вікна вагонів заколотили. Виїхати з України також було неможливо. Існувало суворе табу на придбання квитків. Ми знаходимо сьогодні в архівах документи, які Москва приймала виключно для України. Чого варта інструкція грудня 32-го року про заборону виїзду українським селянам з України, так і пише, за хлібом в російській, в білоруській губернії. І це ціла інструкція заборонити продавати квитки, ловити українські сім'ї, які перейшли в Росію цим за хлібом, і назад силоміць їх повертати на Україну. Україна була обкладена військовими постами. Коли були зони і коли були кордони, от тоді Україну відділили від Росії, не зараз, коли ми отримали незалежність, а саме тоді, коли спецзагони ГПУ стояли на кордоні. І всі, хто не мав перепустки, не мав відряджень, командировок, всіх їх знімали з поїздів, і вони там мерли десь на кордоні з Росією. Тому що тут, в Україні, була зона смерті. Люди, хто як міг, намагались втекти з багатостраждальної землі, але їх повертали. Небагатьом цей план удався. А на кордонах з Україною росіяни кидали свої домівки – ішли подалі від голодної приреченої землі. Починався тиф і холера. 600 тисяч людей померло від голоду за 90 днів в одній тільки Харківській області. 6666 людей за добу. Смерть зібрала свій жахливий урожай. Харків був в той час столицею України, в час голодомору. І туди люди сходилися, щоб рятуватися в місто. І якби зібрати з Харківщини всіх тих, які упали на дорозі мертвими від голоду, то всі вулиці Харкова були б покриті трупами. Найбільш
здібні, сильні, красиві, гарні люди, вони загинули. От той генотип українського народу, тої краси і сили, і розуму, який був тоді загублений. Мейс – це той чоловік, який Богом нам даний. Безумовно, він не мав права навіть говорити про внутрішні причини цієї страшної трагедії. Він прописав зовнішнє. Внутрішні проблеми – це наші, ми мусимо вирішити, розв'язати їх. Але він мав просто надзвичайно чутливе серце, яке завібрирувало на схожу ситуацію в Україні, де був замах на націю. Він прямо так і говорив, що геноцид метою мав знищення українців, України як нації. Для нього була образа, що світ про це не знає, що світ про це нічого не каже, що світ, що на очах у мільйонів людей помирали, мільярдів людей помирали мільйони, і світ промовчав, бо Італії потрібна була нафта, бо Німеччині потрібен був чавун, бо Франції ще щось було потрібно, бо Америка мала тут свої фірми. Коли Джеймс сюди приїхав в початку 90-х, він почав тут знаходити джерела. І Україна того часу перебувала в стані глибокої контузії. І я думаю, що й досі ще багато людей з цього стану не вийшли. І Джеймсу було надзвичайно складно тут бути почутим. Ясна річ, він виношував велику працю про Голодомор, засновану на документах, на архівних матеріалах. Це його було таке єство, і його головна була мета. Знаєте, я, можливо, вперше знайшов людину, яка почала так концентровано, досить логічно, досить чітко, і я б сказав би, що найбільше сподобалося, так досить системно. В усій оці антології висловлюватися про тему великого голоду. І от в мене тоді так перший раз так от перемкнуло, що у Джимі я побачив ту людину, думаю, з якою треба обов'язково знатися. І всіляко йти поруч, підтримувати. Дерево має коріння, стовбур і паростки. Ми не Малоросія, ми Україна. Держава з усіма атрибутами державності. Вже тоді Україна мала власне Міністерство закордонних справ, військових аташе. Наші прадіди мали свою землю. Земля млеком і медом кипяще. Так згадується Україна у повісті времінних літ. А якщо викоренити стовбур, що станеться з деревом? Паростки залюбки переберуть на себе його функції. Щось подібне трапилось із нами. Символи, що об'єднують державу – герб, гімн, прапор, віра, мова, визначні люди – все це – основа будь-якої нації. Що ж залишиться, якщо все зруйнувати? Нічого. З'явиться прапор, герб, гімн, мова і культура іншої держави. Би не таке страшне лихо, як цей комуністичний режим, Україна сьогодні, переконаний, була б на такому рівні авторитету, добробуту, самопочуття, як Франція, як Німеччина, як Бельгія. Я в цьому абсолютно не сумніваюсь. Це справді дуже цікаво, коли роздумувати про механізм, як відбувається, і аналізувати як шахову партію, а що було б якби. А в історії в самій то, звичайно, не буває якби. Є два погляди на українську історію. Один погляд на втрати, на нещастя, на це все, що нищило українців як націю і те, що могло спричинити взагалі неприсутність українську на земній кулі, цілковиту відсутність в історії. Чому? Для чого це з нами сталося? З якою метою цей голод творився? Ці питання ставляться і донині. І донині ми, українці,
невпинно шукаємо відповіді. В ім'я тих, кого з нами вже немає. В ім'я тих, хто є і хто буде. Для мене ця тема ніколи не була далекою. Вона мене переслідувала все життя, тому що коли я виходжу із своєї маминої хати, я опираюся в кладовище, на якому немає хрестів. Горбочки. У свій час там пасли кози, косили траву. Здається, все так забуто, затихло було. І коли у бабусі Каті там запитую, бабусю, що тут там за цвинтар у нас? Та то, каже, від голодомору ті, що померли. І там ніколи не було хрестика. Це таке забуття таке було. І воно, як шрам, зразу в дитинстві відклалося в мене. На кожне кладовище у Хружівці, а нас їх восьмеро, на кожне кладовище підеш, і дві третини кожного кладовища – це просто горбочки. Просто горбочки. Як можна уявити ці жахливі поховання, якщо їх можна називати похованням, коли людей не відспівували? І до цього часу знаходяться православні церкви, які не моляться за цих людей, за ці душі убієнних, невинно убієнних людей. Ми матимемо грандіозний меморіал жертв геноциду. Це як знаменита стіна в Ізраїлі, до якої ми приходитимемо. І це фактор морального виховання і вдосконалення нас. Це, зрештою, усвідомлення себе, хто ми, що. Запали свічу, подумай про історію країни, нації. В цей час відбувається таке собі єднання в скорботі. В скорботі із нацією, про яку Шевченко говорив, як єдність, і в цій єдності і мертві, і живі, і ненароджені ще. Ми повинні максимально поіменно задати всіх, кожному віддати шану. Хай він буде без імен, я помолитися. Над кожним треба поставити свічку, свічку, бодай, пам'яті. Щось доходить, пробуджує нашу пам'ять, спрацьовують забуті інстинкти, і нація все-таки більше зрозуміла, чому ми в цей день повинні мати таке відношення до цієї страшної дати. І відверто скажу, було приємно, коли я йшов із Михайлівської площі у сторону Українського дому, по правій стороні, жилі будинки були. Кожний будинок, подивися, 10-15 вікон горять у свічках. Треба, щоб людей серця проснулися і здригнулися. І саме тоді Джим сказав, що навіть 100 років після ця свічка у вікні, в людському вікні, буде гідною пам'яттю для своїх предків. Що йому сказати, коли він відбувся? Він повністю знайшов оту землю обітовану, до якої він йшов, тобто Україну. Знаєте, краще йому не говорити. Для нього найбільшою радістю було би, українська нація є, вона діє, вона живе, адекватна влада, адекватні політики з цією українською нацією. Я думаю, коли це відбудеться, Мейс буде одним із перших особистостей, які будуть поцінюватися тою майбутньою прекрасною християнською Україною. Я хочу сказати йому дякую. Я би йому подякувала за цю прекрасних 14 років, які я прожила. Я мала просто в своєму житті велике чудо любові, яке іноді не кожній жінці все життя дається. За це би я йому низько поклонилася. І поклонилася би, звичайно, за його одтверджений труд заради моєї землі. Мені завжди казав, Русланочка, бережи маму. І я би хотіла сказати, що я справді виконую свій дочериний борг. І, звичайно, я б хотіла сказати, що я його дуже люблю. Я б його запитав би, оця біда його із серцем, чи не була це причина цього гірка, болюча правда про українське минуле. Але я думаю, що він би
посміхнувся. Чому посміхнувся? Він посміхнувся, сказав би, цей біль мені не причинив болі. Я б ще раз нагадав йому, що я його дуже люблю і шаную за те, що він зробив. Я сказав би обов'язково те, що він став українцем. І від імені нації ще раз подякую за те, що він зробив. На п'яцца Сан-Марко, у самому серці Венеції, згадує Юрій Штербак, Джим дозволив собі розслабитися. Присів на причалі, підставивши легкому бризу обличчя, яке раптом стало беззахисно дитячим. Таким я запам'ятав його на все життя. Джеймс не повернувся до Америки. Він вже і не збирався залишати Україну, бо це була його земля. І тепер назавжди. Бо так судилося, така доля. Наші мертві обрали його. Навесні Джимова душа линула до тих, хто чекав. Не говоріть, ми відзначаємо роковини. Ні, ми вшановуємо пам'ять. Джеймс сподівався, що кожну померлу від голодомору людину буде згадано. Свічка у вікні. Запали свічку у вікні і пам'ятай. Це Джимова ідея. Бо доки хоча б одна людина пам'ятатиме, доки хоча б одна свічка у вікні горітиме, доти молитва кожного буде чутна. Бо Україна – це перш за все люди, і вже потім – земля. Були часи, все було в нас велике. Великі злами, великі вожді, великі перемоги. І тільки люди маліли і маліли. Зі страху не народиться гідність, з визиску – достаток. Зі зла – добро. З ненависті може виплодитися тільки ненависть. З безпам'ятства проростає духовний цинізм, а з насильства – холуйство. Нас не треба смикати за мотузки. Ми цілком спроможні рухатися самі. Колись лелеки після холодних зим повертались додому, у свою Україну, де їх чекали люди. Повертаючись до рідних домівок, птахи на крилах несли весну, а значить і надію, і саме життя. Звідки я, матусю, взявся? Лелека тебе приніс, мій рідний. Лелека. У пам'яті постає вибілена хатинка, соняшники, чорнобривці навколо тину, чисте прибране подвір'я і білі лелеки. Вони покидають спустошені бідою землі. Там, де пройшла смерть, лелеки не живуть. У страшні роки Голодомору у лелеках шукали живих. Сидить лелека, нікуди не подався, значить є жива душа. Є кого рятувати. Порожня оселя, покинуті гнізда. Минає час, птахи повертаються і життя триває. Своє призначення лелеки знають, тож і нам, людям, треба пам'ятати про своє.